Мы тут не даремно. Тоді, коли темно, світи, світи. Ми тут не даремно. Тоді, коли темно, світи, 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 не засай. Світи, не засай, ми тут не даремно. Особливо тоді, коли найменше впевнені. Особливо, коли нам світло потрібне. Темрява існує для того, щоб світло було видно. Їсти не хоче, хто вже ситий. І нащо поїти того, хто не хоче пити. Теж привчаюся любити тих, кого найважче. Тих, хто начебто не хоче, щоб нам було краще. Їм якраз найбільше треба любові і світло. Хай наш намір не спинить ні золото, ні срібло. Сил нам, мудрості їм і всім терпіння, щоб бути свідомим нашого благословіння і бути вдячними. Навіть коли нам лячно, ми маємо дар будити тих, хто сплячче. Просто сяючи з собою там, де темно, братики і сестрички. Ми тут не даремно. Запалює світло в мені. Ми тоді стаємо більше, ніж два вогні. Так народжується музика в одній струні. Так любов перемагає навіть на війні. Давай ми будемо маяками, що не знають втоми. Подорожуючимо світом їхній шлях додому. Адже це так просто, адже це так щиро. Дарувати тим, хто поруч, відчуття миру. Що може бути важливіше, ніж світити всім як найяскравіше? Не ділити всіх на одних і інших, не ділити всіх на ліпших і гірших. Поділити світлом, розпалити світ, сяйте так, щоб всім все було видно. Особливо там, де особливо темно, братики і сестрички. Ми тут не даремно.